це треба все доповнити реставраційним папером, а потім міколентним папером, щоб не було ніяких тріщинок, нічого-нічого такого. Ми подали на грант колекцію українських рукописних ярмалоїв, бо вже їм же ж під 300 років. Що таке ярмалой? Це богослужбова книга, ну, саме для виконувачів співоча вона. Бачите, ось ноти, а під ними текст, який співає співець. Чому вони настільки цінні, унікальні? Бо вони являються пам'ятками трьох напрямів. Це пам'яток духовної культури, музичної культури і книжкової культури. Свічки. Багато. Все в свічках. Ну, папір жирний. Ось, бачите, п'ятна усі. Це все свічки попали, капали. Вони жовті. Може, півчаса. Ну, такі, ну, вони ж є і складні. Є маленькі розриви. Є, може, треба щось збирати, якусь там, ну, скажімо так, текст, або ось тут ноти. Тоді, да, там треба дивитися, складати. Якщо є, є що складати. Ну, ось один з ярмалоїв, над яким вже попрацювали, в нього вже нова обкладинка. Тепер його можна до себе притиснути. Це обшарпані усі були краї, оце дівчата, вони зробили усе чудово. Тому, бачите, вони для збереження аркушів проклеїли міколентним папіром і тому оцифровували перед тим, як вони реставрують, щоб на відображенні було гарно видно. Додати трошки білого і одразу міняється колір. Додати руку теж. Тому нічого не повинно бути в діапазоні цього фотоскану. Це більш для історії і передати, в якому стані сама книга. Більшість цих рукописів до нас потрапила з Волинського давнє сховище. Крім того, що це рукопис і унікальна пам'ятка, там ще багато різних записів, написів, маргіналі. І іноді там ну, щось таке там серйозне. Нещодавно, цього ж року, оцифровували друкований ярмалой перший. І по записам вдалося з'ясувати, що саме цей примірник належав соратнику гетьмана Мазепи Дмитру Зеленському. А іноді я там перевіряю, залишаються просто нотні стани. І от як думка якась там йшла, і він пише кінець, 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 шрифти різні.